Всім доброго дня, хто на моєму каналі з тьоті Галі. Сьогодні будемо готувати з вами пиріг. Що нам для цього треба? Нам треба кефір, борошно, яєчко, два яблучка, лімончик у мене є. Можна, якщо нема, в кого нема лімончика, це нічого страшного, я вам розкажу, що, чим можна його замінити. Сахар, сливи, сода. І так, ми взяли 200 грам сахару, одне яєчко. І що ми зараз будемо робити? Якщо у когось є отакий вінчик, можна ним збивати сахар з яєчком. А я буду міксером збивати зараз яєчко і сахар. Так, ми збили яєчко із сахаром десь до такого стану. Тепер, що ми робимо далі? Беремо кефір. Нам треба десь пів-літри. Ну, це якщо пів-літри, це у мене виходить десь чашка і десь половинка. Так, кефір може бути і 2,5% жирності, і може навіть одиничка бути, то не столь важно. Беремо соду і беремо наш лімончик. Ну, десь мені отак треба. Так. І ми оцю соду беремо і гасимо трошки. Отак. Отак. Так, видавлюємо тобі лімончик туди. Якщо ж немає у кого лімона, це нічого страшного. Можна взяти 9% уксус і теж погасити соду. Це нічого совершенно страшного нема. Щось підожіть, бо тут ось у нас кісточки получилися. Так. І ще ось одна є. Ось ще одна є. Ось ще одна є. Так. Так, взяли ми соду. Та що ж таке, ще одна знайшла. Так. Взяли ми соду, погасили лімоном і тож поміщаємо сюди. Так. Трошки ложкою ми помішаємо. І я беру чуть-чуть міксером, але дуже обережно, тому що треба дуже-дуже, щоб не бризкало. Ось так. Достатньо. Потім беремо сухеньку ложечку. І що ми будемо з вами зараз робити? Беремо ось таке ситечко і просіюємо туди отак муку. І так ми просіємо всю муку, яка у нас тут є. 1,5 стакана. Так, просіяли ми муку і зараз ми отак беремо. І отак.
розмішуємо до однородної маси. У нас воно повинно бути чуть густіше сметани. Зараз я ось зіб'ю, ви побачите. Так, борошно ми змішали і даємо йому постояти хвилиночок 5. 5 хвилин у нас пройшло. Я, поки у нас був час, запалила духовку на 180 градусів. Що ми робимо зараз? Перемішуємо. Це наше тісто, так називаємо. Так, перемішали, але ще трошечки треба сюди додати буквально чуть-чуть оце скільки соли. Ось пів чайної ложечки я ще додаю і знову перемішую. Воно потім дає такий своєобразний такий привкус. Ложить в началі, а я ложу в кінці, коли вже воно має бути готове практично до того, як його випікати. Так, є у нас. Зараз ми його відставляємо. Я беру, ось у мене є така силіконова формочка. Я туди налила чуточку при чуточку масла, олії. Бо хто маже маслом, ну я маслом вершковим не люблю, ну воно мені трошечки не подобається, бо воно може пригоріти. І зараз ми сюди вливаємо половину оцього, що ми з вами намішали. А чого половину? Зараз ви все побачите. Так, розтеклось. І тепер сюди ми беремо ось сливи, які я вчора з кісточок повитягувала кісточки, і беремо ці сливки, і отак ми розлажуємо. Отак ми розлажуємо. Так. Десь слив, може, з пів кілограма. Так. Сливи ми виложили. І зараз ми оцим, що в нас осталось тісто, ми будемо брати і отак знов зверху, отак, бачите, рівномірно, отак по всьому, отак його розливати. Так. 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 І тепер отак ми його трошечки підрівнюємо. Якщо у нас чуть-чуть є слива зверху, нічого страшного. То все, воно пропечеться і буде смачно. Тепер трошечки ми це відставляємо в сторону. Беру я, ой, зараз руку витру. Так. Беру я яблучко. Отак його відрізаю. Отак відрізаю. Все.
саме виріжемо. І отак нарізаємо такими штучками, такими дольками. Ой, незвично, трошки. Так. І вилажуємо ось так на наш пиріг. Таким образом, ми ріжемо яблучка, всі, що у нас є, і отак красиво викладаємо по кругу. І так ми робимо з усіма яблучками, які в нас лишились. Ось така в мене вийшла красота. І зараз ми з вами будемо відправляти його в духовку. Так, відкриваємо духовку і ставимо його випікатися. Десь так хвилиночок на 40. Пройшло 40 хвилин. Духовку ми виключаємо. Наш пірог вже готов. Витягаємо наш пірог. Ой, яка красота. Ставимо його. Так. Тепер, що ми робимо далі? Ми беремо отаке ситечко. Тут у мене сахарна пудра. І ми зараз отак в ситечко і отак іще ми його посипнемо сахарною пудрою. Ой, яка красота неймовірна. Пахне таким пірогом. Так. Ось такий у нас вийшов пиріг. Ми його виклали вже на тарілку. Нехай трошечки охолодає. Вам смачного, пробуйте і вас вийде. Дуже смачно, запах стоїть неймовірний на кухні. Всього вам найкращого. Будьте здорові!